Ой, кап-шоу на радио Necessity, подложка сегодня... играет, просто ее не слышно. Я хочу похвастаться слушателям, что мы сегодня с Мітей даже не опоздали, а пришли вовремя. Ты что? Ось так розпочинається звичайний ранок на радіо Necessity. В ефірі програма Wake Up Show. Тут ведучі спілкуються з гостями та радують слухачів музикою. В такому форматі проходить цілий день, а в перервах між ефірами можуть дозволити собі і розслабитись, наприклад, пограти на синтезаторі. Радіо Necessity в перекладі з англійської – це необхідність. Співзасновники впевнені, що формат подкастів у медіа зараз популярний серед молоді. Кажуть, головна мета радіо – дати людям можливість більше дізнатись про постмодернових письменників, музикантів та художників. Мы только два месяца работаем, поэтому только набираем популярность. Но что важно, мы наблюдаем за эфирами. У нас каждый эфир прибавляется там по 10% слушателей. Есть программа про сексологию, психологию, литературу, творческих личностей, музыку, интервью с людьми. Также есть программа про кино, художников. У нас всего сейчас выходит 8 программ. В планах у Necessity запуск нових проєктів. Свого виходу в ефір наразі чекають ще 15 програм. Дар'я Павелко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.